Три стрічки зняті за участі України показуватимуть ціна Венеційському кінофестивалю від сьогодні. Дві з них про війну, Другу світову і сучасну на Донбасі. Що цікаво, у стрічці війна вже закінчилася. Це розповідь про людей, котрі повернулися жити на зруйнований росіянами Донбас. Ну і третя стрічка кіноексперимент, в якому поєднано художні та документальні зйомки. Докладніше про наше кіно в Європі розкаже Оксана Лотоцька. Три дні поспіль на знаменитому венеціанському кінофестивалі показуватимуть українське кіно. Три стрічки створені за участі України присутні у різних програмах найстарішого в Європі кінофоруму. Сьогодні в основній програмі покажуть українсько-чесько-словацький фільм Пофарбоване пташеня режисера Вацлава Маргоула про події часів Другої світової війни. Єврейська сім'я, намагаючись врятувати сина від голокосту, відправляє його до родичів у село десь у східній Європі. Але тітка, з якою він мав туди мандрувати, помирає, і хлопчик змушений вирушати у ворожий світ на самоті, борючись за виживання і своє майбутнє. Завтра у другій за важливістю категорії горизонти покажуть стрічку Валентина Васяновича Атлантида. Це спроба розповісти про події на Донбасі після завершення війни. Головний герой, який страждає від посттравматичного синдрому, повернувся додому на схід України. Там на нього чекає пустка. Всі підприємства закрилися через екологічну катастрофу зона стала нежитловою. Головні ролі грають не професійні актори, а реальні учасники війни колишні військові та парамедик. У четвер, 5 вересня, у Венеції. Вітова прем'єра фільму Стасіс, міжнародна назва Парфенон. Ця спільна українсько-литовсько-французька картина режисерський дебют литовця Мантаса Квадеравічуса, за формою експеримент, у якому поєднуються художнє та документальне кіно. Фільм розповідає про чотирьох дуже різних героїв: українську реставраторку Ікон, курдського гангстера, біженця зі Східного Судану та працівницю борделю. Їх об'єднує любовно кримінальна історія, події якої розгортаються в Одесі, Афінах і Стамбулі. Цей фільм демонструватимуть у рамках тижня критики. Це незалежна паралельна програма фестивалю, що проводить національна спілка італійських кінокритиків. Оксана Лодоцька, факти ICTV.